Вільшанський будинок-інтернат функціонує ще з 1961 року. Наразі тут проживає 178 вихованців, з них 45 дітей і 33 вихованці, яким за 18 років, тобто молодіжне відділення. Дітки-вихованці з важкими вадами – це є третій-четвертий профіль. Важка і глибока розумова відсталість і супутні фізичні вади. На сьогоднішній день 178 вихованців в цілому наших, 10 мають батьків. Із них 8 діток. Тобто 8 діток і 2 у молодіжному відділенні. Всього-навсього лише 3 вихованців періодично батьки беруть на канікули додому. Інші всі статусні, позбавлені батьківського піклування або взагалі невідомі. Та тут вихованці живуть добре, мають постійну зайнятість улюбленою справою і найголовніше – знаходять друзів та оточені турботою. Школа, малюємо, ткаємо, свічки заливаємо, співаємо, у нас тут співосу. У закладі є багато творчих майстерень. Цього року навіть відкрили майстерню кераміки. Майстерні у нас є багато, ми їх постійно вдосконалюємо. Зараз, що саме цікаве, майстерня для діток, це в першу чергу іде свічкова, майстерня по виготовленню карток, бісер, кераміка, фільцювання, ну і художня самодіяльність. Також цікавою є майстерня, в якій вихованці створюють свічки. Перші діти беруть ті свічечки і починають так відчинювати. І потім ми розтопляємо цей воск і робимо з них свічки. Є в нас такий воск ще, як парафін. І з того парафіну ми вже то чистий получається, ну чисті білі свічки. Потім додаємо різні краски, різні аромати. І дітки дуже люблять це робити. Вони з заохоченням йдуть сюди. 2 рази на рік у заклад приїжджають фахівці із Швейцарії, які працюють із дітьми за власними методиками. Цього року вони привезли обладнання для оновленої ткацької майстерні. Я допомагаю облаштовувати ткацьку майстерню і підготовлювати для роботи ткацькі станки, щоб вихованці закладу могли за ними працювати. Зараз ми натягуємо основу для ткацтва, і я, відповідно, показую і допомагаю навчитися вихователям, як правильно спланувати роботу і користуватися станком. Робота в цій майстерні і саме робота над ткацьким станком дає дітям своєрідну опору в тому, що вони роблять. І коли вони виконують ритмічну роботу, вона має заспокійливий вплив. Щоб вихователі у інтернаті могли навчати діток у цій майстерні, вони проходять спеціальне навчання під наглядом фахівця. З метою навчити персонал дитячого будинку працювати з глиною, працювати з обладнанням новим, яке тут дуже якісне і нове, сучасне. Діткам потрібно працювати з глиною і не тільки з метою попрацювати, але й бачити результати, бачити, як це може розвиватися і як це може набувати якоїсь нової мети і сили, і краси. Кожен процес має дуже ретельний і має мати спокійний стан людини, коли вона працює. І дуже дітки зосереджуються, хоча в них у всіх є проблемки з зосередженням. І вони дуже чудово, проходячи деякі етапи, починають зосереджуватися і навіть мовчати. І спокійно себе почувати біля глини і біля творчого процесу. Якщо вже говорити про проблеми, то найбільше – це нестача працівників у закладі. Замало. Якщо зараз брати по нормативу, то на одного групи мають у нас бути 6-8 чоловік, ми маємо групу 20 чоловік. Якщо на педагогічного працівника група навчально-виховна має бути 6-8 максимум, то у нас в цілому 11, то ми маємо 16-18 чоловік. Однак тут є друга проблема. Ми не маємо вільних штатних одиниць, навіть якщо б вони і були. Ми маємо велику пленність кадрів. Вже 4 роки поспіль Вільшанський будинок-інтернат бере участь у благодійному аукціоні, під час якого гості заходу мають змогу придбати художні вироби, виготовлені власноруч вихованцями цього закладу. Виручені кошти постійно витрачають на потреби закладу. Кошти, які отримають з аукціону цього року, планують витратити на впровадження підтриманого проживання. У мене виникла ідея, по крайній мірі, або розпочати будівництво одного маленького будиночка на 6-8 осіб для підтриманого проживання, де вони будуть мати власну кімнатку, власну кухню, власний санвузол, тобто жити відокремлено, або
Дивлячись більш глобально, це за дані кошти розробити проєктно-кошторисну документацію для малогрупових будинків. Як зараз пішла тенденція, по крайній мірі, розробити проєктно-кошторисну документацію. Яка вартість її буде? Ну, я думаю, що буде десь більше 200 тисяч. Цього року буде представлено понад 20 виробів, які виставлять на аукціон. Свої вироби представить і Едіта, дівчина, яка понад усе любить вишивати з бісеру. Мені привозять картинки, я з бісера вишиваю, та я дуже люблю. Та з канви люблю шити на нитках. Тоже цінна робота, файна. Ну, аж я маленька, та вишиваю теж день, аж я маленька, 2 тижні, коли я. Бо є мені маленької перерва. А коли дуже велика картина, та я її дуже довго шию. Золтан також щороку виставляє свої вироби на аукціон. Цей юнак виготовляє сумки, капці, одяг та різні сувеніри із вовни. Робота клопітка та потребує зосередженості та часу. Ну, вони се сфільчують. Лася там вода йде, далі йде моло, далі марлю се зацінює, далі намочується, далі другий бух зацінюється, далі закладується вовна, далі насухо збивати його, далі на форму, далі уксус вода, пів літр води, далі воно се робить до форми, далі сохнути на сонці. Бал, кульмінацією якого стане благодійний аукціон, під час якого всі охочі матимуть змогу придбати вироби талановитих вихованців Вільшанського будинку-інтернату, відбудеться 31 травня в атріумі будівлі Закарпатської облдержадміністрації.